Україні та світі. Відчуття поколювання і повзання мурашок виникають спонтанно і непокоять вас? Комплекс «Долгіт Антиневралгія» допомагає у нормалізації функціонування нервової системи. «Долгіт Антиневралгія» сприяє поверненню до звичних справ без поколювання і оніміння в кінцівках. Капсули «Долгіт Антиневралгія» – допомога вашій нервовій системі. Я приймаю вітамін D3 доктора Тайса. Вітамін D3 допомагає сформувати міцний імунітет. Ми сповнені енергії. І сили. Вітамін D3 – новинка від доктора Тайса. Вітамін D3 з вітаміном К у формі спрею. Легко та зручно. Купуйте зі знижкою 10% таблетки та спрей вітамін D3 доктора Тайса в аптеках Аптека АНЦ, Аптека Копійка та Аптека Шар. Звичні справи стають нереальними. Тяжкі сумки не для моєї хворої спини. Від болю в спині спробуй крем Долгіт. Крем Долгіт знеболює, зменшує набряк та покращує рухливість суглобів. З кремом Долгіт що хочеш підніму. Долгіт – єдиний жовтий крем від болю у суглобах та спині. Запитуйте в аптеках «Бажаємо здоров'я» та аптека твоєї родини «Долгіт крем 150 грамів» зі знижкою 20%. Хочете прокидатися відпочилими та повними сил, але від старого матраца постійно болить все тіло, а на дивані як не крутись, не можете знайти зручне положення? Вам необхідно покращити своє спальне місце. Зустрічайте новинку від експертів Матрац ТВ, Матрац Стопер Каспер Ортолайт. Миттєве вирішення проблеми незручного дивана або старого матраца за вигідною ціною. Усього за 999 гривень. Старі дивани, нерівні матраци, пружини, що стирчать – все це у минулому. Матрац Стопер Ортолайт – ваш глибокий, здоровий сон. Усього за 999 гривень. Це просто неймовірно. Матрац Каспер Ортолайт якісно і зовсім недорого перетворить будь-який диван або старий матрац на комфортне ліжко. Заповнить і згладить усі нерівності та дефекти. Подарує здоровий, глибокий сон. Вам не доведеться купувати новий матрац або навіть нові меблі. Адже матрац Стопер Каспер Ортолайт – це готове, оптимальне рішення від експертів Матрац ТВ. Завдяки високощільній піні з ортопедичними властивостями матрац рівномірно розподіляє тиск, адаптується до контурів вашого тіла та забезпечує відмінну підтримку. А добротний жакардовий верх зі 100% бавовни прослужить вам довгі роки. Для надійної фіксації передбачено еластичні стрічки. Це ж так зручно! Матрац Стопер Каспер Ортолайт підійде як для двоспального, так і для звичайного ліжка, а також дивана і навіть крісла ліжка чи тахти. Адже на вибір у вас декілька стандартних розмірів ширини та два варіанти довжини. Ви точно підберете свій. Також матрац – відмінне рішення для дачі, гуртожитку або орендованої квартири. Його можна згортати та легко перевозити. А ще це повноцінне додаткове спальне місце. Просто розстеліть матрац Стопер на підлозі. Забудьте про божевільні витрати на нові меблі. Забудьте про громіздкі, дорогі матраци. Замовляйте матрац Стопер Каспер Ортолайт за спеціальною акційною ціною усього 999 гривень. Матрац Стопер Каспер Ортолайт. Ваш здоровий сон та миттєве оновлення меблів за вигідною ціною. Телефонуйте! Лід має різну температуру. Так найхолоднішим вважається антарктичний. У льодовиках Гренландії він удвічі тепліший – мінус 28 градусів за Цельсієм. Мега. Завжди цікавий телеканал. Ці обличчя прикрашають великі екрани. Їх статки дорівнюють бюджету маленької країни, а витівки стають легендами. Найбільші таємниці реальних зірок та їх культових персонажів. Досьє Голлівуда та сенсації екрана. Будні о 23:50. Тільки на Мега. Десантно-штурмові війська. Шлях, на якому солдат стає воїном. Де сміливі стають неспинними. Де сильні стають могутніми, а рішучі стають нездоланними. Це твій шлях. Обирай дешеве. Історії війни. Щопонеділка, щосереди та щоп'ятниці. О 19:00 на МТН.
Заплямовані чи смугасті? Озброєні чи майже беззахисні? Хижаки чи вегани? Такі різні, але однаково прекрасні. Відкрийте хижий світ тварин разом з Мега! А у місті слони досі у центрі уваги. Участь у процесії – це великий успіх. А власник слона, що виграє, матиме, що святкувати. Святкування тривають ще довго після заходу сонця. Пригнічена група Рані готується до неспокійного нічного сну. Сьогодні вночі на вулицях Джайпура буде здійснюватися ще один ритуал. Зараз повний місяць і переддень Холі, індійського свята кольору. По всьому місту люди запалюють вогнища, щоб очистити повітря від демонів. Це символізує знищення зла і перемогу добра. Завтра